Майже 2000 дорослих та 600 дітей Сумщини мають рідкісні захворювання. Щороку в останній день лютого у всьому світі відзначають День орфанних недуг. Більшість з них невиліковні або потребують дуже складного та дороговартісного лікування. Як живуть люди з такими хворобами на Сумщині – дивіться далі. 15 тисяч гривень на один день на перев'язку. Так. А стоїмость одної бутылочки лікарства приблизительно 11 тисяч гривень. Кіра, таких нужно 7. В рік від 250 до 300 в зависимості від тяжкості состояния ребенка. Це кошти, які потрібні родинам для підтримки життєдіяльності їхніх дітей. У кожної з цих матусь є син чи донька із орфанною, тобто рідкісною хворобою. Більшість таких недуг хронічні, лікувати їх дуже складно. У Ксенії син народився із синдромом метелика. Шкіра у дитини злазить від найменшого дотику. Це проблема не тільки знаружі, але й зсередини. Дитина не може їсти, вона їсть тільки перетерту їжу. Щодня дитині потрібно робити перев'язки. Триває цей процес близько 2 годин. А коштує одна така перев'язка більше 15 тисяч гривень. Грошима має забезпечувати держава, але із фінансуванням є проблеми, каже Ксенія. У нас запізнення зараз йде на 2 роки. Забезпечення медикаментами. Так, раніше було на рік. У Тетяни 2 дітей із рідкісними хворобами – син та донька. Проте коштів на лікування дівчинки держава не виділяє взагалі. Адже в українському реєстрі орфанних хвороб недуга доньки відсутня. Консультації приходиться проходити за рубежом, щоб закупити життєво необхідні препарати. На Сумщині рідкісні захворювання мають майже 2000 дорослих та 600 дітей. І жити з такими недугами їм доведеться завжди. Втім, із часом пристосовуєшся та звикаєш, розповідає Анна. Її син хворіє на муковісцидоз. Він вражає легені та травну систему. І кожен день у родині розпочинається однаково. Ми встаємо, ми приймаємо ліки, ми робимо інгаляції, ми робимо спеціальну фізкультуру, зарядку, щоб допомагала нам виводити мокротиння з легень. Повністю вилікувати орфанні хвороби практично неможливо, а лікування може лише допомогти зменшити симптоми, аби людина могла жити. При захворюваннях рідкісних у пацієнтів страждають всі органи і системи, тому всі лікарі мають підходити комплексно до їх лікування, призначати до обстеження і симптоматичне лікування. Новини СТС.